клятву на вірність Україні, професії та Чопському прикордонному загону урочисто проголосили офіцери, які щойно прибули на службу на висоті 1221 метр над рівнем моря на горі Кременець, що на стику трьох кордонів – України, Словаччини та Польщі. Це нова традиція, започаткована саме в цьому році. Вісім офіцерів, які прибули на службу до Чопського прикордонного загону після навчання на вершині гори Кременеччина, Великоберезнянщині, після імені України та прикордонників, урочисто промовили головні слова в своєму житті. Клянусь, що ніякі злети та падіння моєї офіцерської долі не змусять мене забути про той факт, що моє кар'єрне зростання як офіцера розпочалося в Чопському прикордонному загоні. Клянуся завжди пам'ятати і підтримувати тих офіцерів, хто разом зі мною прийшов до Чопського прикордонного загону та разом зі мною подолав цю першу прикордонну вершину. Клянуся з повагою ставитися до старших товаришів та свято оберігати і примножувати офіцерські традиції, бути вірним військовій присязі та високому званню офіцера-прикордонника. Офіцери стомлені, адже подолали разом зі старшими наставниками підйом до вершини понад 12 кілометрів. Разом з тим горді, що саме з них починається нова традиція Чопського прикордонного загону. Клятва, ці емоції, що ми всі разом дійшли, мені здається, це того вартує. Нам дуже сподобалося, навіть було трішки важко, але було дуже, чесно кажучи, емоції переповнювали, коли ми давали цю клятву, коли всі разом співали гімн України. Це, мені здається, це дуже важливі слова. Це одні з найважливіших слів після того, як ми приймали присягу, будучи у Національній академії. Після цього, мені здається, це також дуже важливі і дуже такі тверді, такі емоційні, такі важливі слова. Серед новоприбулих – подружжя Наталія та Дмитро з Хмельниччини, які свідомо обрали перше місце служби саме в Чопському прикордонному загоні. Ніколи не було мрії, що я мріяла бути військовою, бути саме прикордонником. У мене в сім'ї немає нікого військового, але будучи в 11 класі, я зрозуміла, що військова справа – це навіть дуже непогана справа. Я відчуваю, що це моя, це дуже така складна професія. Ти спілкуєшся постійно з різною категорією людей, в тебе нові місця служби, всі завжди кажуть, а тобі не важко, от ти дівчинка, жінка, постійно переїжджати, нові місця. Мені це подобається, це дійсно класно, ти оберігаєш нашу державу, кордон, ти постійно спілкуєшся з абсолютно різною категорією людей, ну дійсно дуже класно. Тато в мене був військовослужбовець, надивився на форму, сподобалось. І так чомусь свідомо вже в юності вирішив, що буду прикордонником. Саме ця професія і такий азарт нашої професії – це найбільше, що мене привабило. Познайомились на другому курсі, ми з нею разом проходили стажування, вподобав, далі продовжили спілкування. Якось так і вийшло, що разом ми. Ідея започаткувати таку традицію виникла, аби закласти новий камінь у формування нового офіцерського складу, що будуть розбудовувати Державну прикордонну службу України, також продовжить вже існуючі традиції. Мова про капсулу часу, яку саме на цьому місці заклали прикордонники 21 травня 2016 року. Молоді офіцери, які прибули до Чопського прикордонного загону, відчувши всю ту необхідність в охороні державного кордону, долаючи цей складний шлях, який вони подолали перший раз у своєму житті, в дружньому колективі, пронесли через все своє офіцерське життя. Для того, щоб вони запам'ятали на все життя, щоб вони були, є і лише офіцерами Чопського прикордонного загону.